прямому ефірі телеканалу «Я Закарпаття». У студії працює ведуча Вероніка Мороз. Вітаю. Станом на 11 годину явка виборців на Закарпатті складає 8,64%. Про це повідомив голова Закарпатського осередку Комітету виборців України Дмитро Тужанський. Загалом в Україні на той же час явка склала 18,06% виборців. Наразі, за словами Тужанського, це найнижчий показник явки серед областей в Україні. СМС-повідомлення з неправдивою інформацією про зміни у виборчому законодавстві надходять виборцям в Ужгороді. Про це повідомив юрист ОВК номер 68 Олександр Волосянський. За його словами, повідомлення розповсюджували сьогодні та учора. У них йдеться, що в бюлетені потрібно ставити позначку біля прізвища кандидата, проти якого голосуєш. Це неправда, жодних змін законодавства не відбулося, і увага, треба ставити, ну, по-старому, так як ми раніше всі голосували завжди, галочку в бюлетені треба ставити навпроти того кандидата, за якого ти віддаєш свій голос. Виборці вже скаржилися, більше 10 виборців було в ОВК і скаржилися, що чому їх вводять в оману, що там підписуються якби якимись офіційними органами, чому ви зміни такі законодавства вносите. Ну, ми їм роз'яснюємо, що такого немає, що це все фейк і щоб вони голосували правильно. 7 повідомлень про ймовірні правопорушення під час виборів надійшли до поліції Закарпаття станом на 13.15. Про це розказала речниця Нацполіції області Інеса Манзулич-Іванова. За всіма зверненнями правоохоронці проводять перевірку. Стосується вони, зокрема, одна громадянка не виявила себе у списках виборців, інший громадянин повідомив про те, що він у списках виборців побачив ім'я своєї померлої знайомої. Так само у нас є реєстрація з приводу того, що в одному з округів на Закарпатті голосування почалося до 8 години ранку. От наразі на місці працювала поліція, інформація не підтвердилася. У селі під Полоздя ми зафіксували, що члени ДВК проголосували скоріше, ніж 8 годин ранку, тобто періодом між після закінчення ранкового засідання і, власне, офіційним початком голосування. Також зараз у Тячівському районі на одній з дільниць, де був наш спостерігач, є підозра, що виборцеві видали бюлетень тому виборцеві, якого не було у списку виборців. Але це лише наголошу підозри. На місце викликані правоохоронці. Всі дільниці на Закарпатті розпочали роботу о 8 годині ранку. Про це сказав координатор громадянської мережі «Опора» Ярослав Гулан. На дільниці номер 749 в Ужгороді, котра знаходиться в приміщенні дитячого садка номер 21, зокрема, станом на 8.20 ранку проголосував 21 виборець, каже голова дільничної виборчої комісії Наталія Редя. Детальніше у сюжеті Мирослави Жабей. Це виборча дільниця номер 749 в Ужгороді. Розташована вона у приміщенні дитячого садка «Ластовічка». О 7 годині 15 хвилин члени дільничої виборчої комісії розпочали засідання, готують дільницю до відкриття. Починаємо видачу бюлетеня. Тоді давайте з останнього столика, будь ласка. Роботу дільниця розпочала о 8 годині ранку. Починаємо голосувати. Ура! Всього тут зареєстровано 1624 виборці. З них 15 змінили тимчасове місце реєстрації, каже голова дільничної виборчої комісії Наталія Редя. Ми все отримали, все своєчасно зробили, питань не було ніяких. Сергій – переселенець із Луганська. Чоловік одним із перших на дільниці проголосував на виборах президента України. На питання, чому прийшов голосувати, відповідає. Це моє обов'язок. Ужгородка Олександра Кіщак не знайшла себе у списку виборців. Я завжди голосувала тут і 3 тижні назад теж тут голосувала. Не проголосувала, тому що мене внесли в списки до іншої дільниці і при тому, що я там ще й маю бути в комісії, я в шокі. Я це чую перший раз. До 8 години 20 хвилин на дільниці номер 749 в Ужгороді проголосував 21 виборець, каже голова дільничної виборчої комісії Наталія Редя. 12 членів комісії. Всі дільниці в країні відкриті для голосування у другому турі виборів президента України до 19 години 59 хвилин. О 20 годині їх закриють для підрахунку голосів.
Голосувати на виборах президента України пішла і чемпіонка світу з фехтування на візках Надія Дьолох. Яку дільницю обрала та як голосувала, дивіться далі у сюжеті. 9 година ранку. Катехетичний центр в Ужгороді. Тут живе чемпіонка світу із фехтування на візках Надія Дьолох. Зараз вона збирається на виборчу дільницю. Сьогодні традиційно з кави він почався. Ну, якби в нас сьогодні планів купа, ми йдемо голосувати. І в моєї подружки день народження, тобто такий веселий у нас день буде. За кавою показує медалі. Це медальки з чемпіонату Європи і чемпіонату світу. У 2017 році, ну, якби в Римі я здобула чемпіонство світу. Ну, якби це в 2018 році чемпіонат Європи золото і особиста бронза на чемпіонаті Європи. Із другого поверху, де знаходиться кімната, дівчина спускається сходами. Разом із Надією голосувати їде друг – фехтувальник Вадим Шутко. Обидвоє змінили тимчасове місце реєстрації. Обрали дільницю в ляльковому театрі, каже хлопець. Мені дали можливість вибрати, і вибрав я саме дільницю на ляльковому театрі, тому що вона більш доступна, так як я на візку буду йти голосувати, для мене це. До місця голосування фехтувальники добираються через дві набережні та міст через річку Уж. Дільниця розташована в центрі міста, на площі Театральній. Єдине, що ну, ми зустрілися трошки тут з підвищенням, а воно слизьке, ну і відповідно мені важко було заїхати. Тобто якісь такі дрібниця, взагалі, але вона була присутня. Ну, справа в тому, що майбутнє країни в кожного з нас в руках. Тобто це є ну, потрібно. Я не знаю, щоб потім не сиділа і не казала, і, блін, треба ж було піти проголосувати. Станом на 10 годину 30 хвилин на цій дільниці проголосував 71 виборець, каже голова дільничної виборчої комісії Наталія Бреза. Можу сказати, що все було у порядку, все відкрилося вчасно. Опломбувалися скриньки і о 8:00 у нас вже було три виборця під дверима. Ми відкрили двері і вони зайшли. Великдень святкують сьогодні християни західного обряду. В Ужгороді великодні літургії відбулися у римо-католицькому костелі Святого Георгія. Великодня служба угорською мовою розпочалася у костелі Святого Георгія о 10-й годині. Після літургії парух освятив великодні кошики, які принесли віряни. Грета Філ після освячення Пасхи зустрінеться із рідними. Через пару годин я йду до своєї дочки і внучки, бо я ходила Пасху святити і йду до них. То у внучки має 10 місяців, тепер то перша Пасха у неї буде. Ужгородка Олександра Шерфеза прийшла на богослужіння разом із родиною. Ми сідаємо за стіл з всією сім'єю, молимося і їмо посвячені харчі. Ставимо шинку, м'ясні вироби, яйця, нашу Пасху. М'ясо символізує того ангця, який в Старому Завіті, коли вибраний народ виходив із Єгипта, вони зрізали ангця і з кров'ю помазали двері. Хліб символізує той хліб, який Бог Ісус Христос благословив і потім розмножив для людей, символізує причастя. А всі різні їжі, вони благословляються із-за того, щоб ми могли Божу волю виконувати у своєму житті. Продовж дня у костелі Святого Георгія провели літургії словацькою та угорською мовами. Цим завершуємо наступний випуск новин на телеканалі ЮА Закарпаття. Дивіться о 17-й годині.